на Волині продовжують забезпечувати об'єкти критичної інфраструктури генераторами. Ще 4 надійшло на підприємство Нововолинська. Їх закупили за гроші громади, один передали литовські партнери. Про це повідомив міський голова Борис Карпус. Генератори забезпечать почергову роботу насосного обладнання котелень, функціонування систем каналізації та водопостачання у випадку відключення електроенергії. Працюємо далі, віримо в краще, але готуємося до будь-яких сценаріїв, зазначив мер Нововолинська.